склянку чаю помпу. Нудьга шалена. О, що таке доги? Це ніхто не подобається. Це ж моя іграшка, віддай. А ти спробуй відбери. Віддай негайно, в іншому разі не чуватиметься. Що? Ні, я ненавиджу воду. Припини. Та тобі і треба. Теж дещо маю для тебе, песику. Що? Хто хоче пограти? Так, кидай її. Будь ласка. Ловлю, ловлю, ловлю. Тестя, поламалося. Даремно ти вбила цю курку. Хочеш побитися? Нумо. Годі вже. Діти, час іти додому. Ні, ця сукня не пасує. Ні, хочу іншу. Ти! Це ж моя сукня! Віддай! Я перша побачила! Забирай цю ганчірку! Сама забирай! Ось вона! Сукня мрії! Геть свої лапи забери! Вона моя! Ні, її куплю я! Ну, ми з'ясуємо це негайно! Давно час це зробити! Ти неприємна чепуруха! А ти смердючка! О, маленьке плаття! Беру! Наше плаття! Куди воно зникло, га? Це ти завинила. Все через тебе. Ненавиджу тебе. Що це зі мною? Надто чисто і ідеально. Ні, я просто сею чистотою. Жах та й годі. Так не має бути. Сміття. Мені треба якомога більше сміття. І бруду. Ось тепер це мій рідний сморід. Прекрасно. Фу, що це смердить? О, ні, це від мене. Ого, сила селена сміття. Так брудно. О, ні, я всеньке сверблю. А моя гарненька шерсть? У ній сила селена сміття? Тепер я в цілі собаки. Фу! Такий веселий стаканчик? Ні, що ти робиш? Зупинися, лапо. Не можу, це ж так весело. Гадаю, я вже достатньо чиста. О, я відчуваю це. Там, на вулиці, листоноша. О, ні, що це я роблю? Чому це я гавкаю? О, м'ячики. Саме те, що мені потрібне. Як їх дістати, га? Зараз спробую дострибнути. Ось вони. О, ні, так високо. Я боюся висоти. Як я тут опинилася? Моя посилочка. А найкраще в ній – це коробка. О, мій улюблений будиночок. Я заїдаю стрес просто з банки. О, друже, привіт. Ну, познайомимось ближче. Чи можна тебе понюхати? Тихіше, Зузу. Не чіпай кішку. Що? Чому це ти на мене гавкаєш? Ми ж друзі. Така нахабна кішка. Геть! Оце так жахливий день. Жоден не хоче зі мною дружити. Я страшенно самотня. Такий ароматний букет. Це тобі, хитце. Фу, гидота. Не можу. Що не так? Не годен зрозуміти. О, що це таке? Це ж кохання. Що ти робиш, Агов? Чи ти хотів мене отруїти? Кішка моєї мрії. Все, годі, їхні собі. Зачекай на мене. Ну, ми поглянемо, що тут маємо смачненького. Тут риба. Смакота. Смачного мені. Зузу, малюку, ходімо додому. Такий моторошний собака. Біжімо, Зузу. Іди геть. Фух, я перехвилювалась. Де моя валер'янка? Заспокою нерви. Привіт! Відчепись від мене, собаку. Ова, така порода. Годі вже мене переслідувати. Я закоханий. Поцілуй мене. О, помилка сталася. Аго, дівчата, ви куди? Я тебе пошматую. Забери свої пазурі, дика. Так чому річ? Що сталося, га? У тебе мої вуха, а в тебе моє тіло. Якась плутанина. Ти – це я. А як – це ти? А, зрозуміло. Я все збагну. Вони помінялися тілами. Тепер це Хеддей і Довнеп. Їх треба поміняти знову. У мене виникла ідея. Ходімо за мною. Вперед, пані. Це найкращий лікар міста. Він, напевне, вам допоможе. Якесь моторошне місце.
О, лікарю, чи ви нам допоможете? Не готово. Це блохалебонь? Ні, просто сміття. Якийсь він дивакуватий. То що вам треба? Лікарю, ми помінялися тілами. Можете повернути нас, як було? А вже ж, я можу зробити вам операцію. Спершу я розітну ваш прекрасний череп ось таким чином. Потримайте. Дякую. Чудово. Потім я поміщу туди мозок. Закривайте. Чи все зрозуміло? Ні. Що тут можна не зрозуміти? Я пересаджу вам мізки одне одного. І проблему буде вирішено. Ні, дякуємо. Нам таке не підходить. Заберіть череп. Аго, є ще дещо. Ось візитівка. Вона може вам стати в пригоді. Має ритуали. Дякую лікарю. Звертайтеся. То що, чи вдалося? Ні. Він дав візитівку фахівчині. Спробуємо звернутися до неї. Венздей, вона повинна бути десь тут. Чи це не вона там лежить? Хто тут? Привіт. То ти займаєшся магією. Нам потрібна твоя допомога. Ми помінялися тілами, і нас треба поміняти, як було. Чи зможеш? За виграшки. А це навіщо? Проходь ось сюди. Треба тебе зафіксувати. А ти з іншого боку. Не хвилюйся, це не боляче. Майже. Отже, воно було десь усьо. Подивимося. О, знайшла. Заклинаціус тоталіс, аби тілами помінялися. Все знову повернулось, що природі поміняти заманулось. Ой-ой, що там відбувається? Все. То як? Чи вдалося? Ні, заклинання не спрацювало. Гаразд, спробуй ще дещо. Це буде зілля. Ну, ми поглянемо на рецепт. Так, так, так. І секретна добавка – кохання. Кохання? Вам пощастило. Я маю всі інгредієнти. Посуньтеся. Почнімо. Сльози лепрекона, гикавка грифона, слина єдинорога. Дякую. Спокійно, це просто магія. Додамо екстракт зі сміху цирузума. Такий аромат. Ось, ваше зілля готове. Порцію тобі. І порцію тобі. Вип'єте за ваше здоров'я. Фу, це так гидота. Але ж чому зілля не спрацювало? Все просто. Вам потрібне кохання. Кохання? Коли ви знайдете кохання, то зілля спрацює, і ви повернетеся у власні тіла. Гаразд. Дякую, Венди. Хочеш ковбаску? Ні, дякую. Як собі хочеш. Може, бігмак? Ні. Такий сумний день. Молочка, не хочу. Ніщо не зможе мене потішити. О, м'ячик. І ми пограємо. Гайда, лови. Ловлю, ловлю, ловлю. Ще. Все, мені це набридло. А поглянь, що я ще маю. Лазерна указка. Ну, ми пограємо. Сур, тепер я ловитиму. Гаразд, ловлю. Майже впіймав. Ще. А це весело. Де він подівся? Зачекай вогнику. О, ні. Велетенський пацюк. Ням-ням-ням. Привіт, моя вечеря. Не чіпай мене. Допоможіть. Що? Вже біжу. Не смій наближатися до моєї дівчини, бридкий пацюку. Чи збагнув? Спасибі величезне. Ти врятував мене. Дивись, зілля активувалося. Це ж кохання. Фантастика. О, ні. Де мій амулет? Загубився. Аго, знайдися. Будь ласка. Мій амулет. Як же я буду без нього? Чи хочеш кісточку? Ей! Ні, я таке не люблю. Це ж найсмачніше. Аго, чому ти сльози лєш? Мій амулет. Я його загубила. Хвилинку. Я візьму його слід. Ходімо туди. Далі. Ей! Ні. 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 Тут його немає. Шукаємо далі. What? Ось
ось він. Ти знайшов його. Красно, дякую. Це було легко. О-о. О, ні. Відлов безпритульних тварин. І я прийшов по вас, песики. Ні. О, так. Оу. Чи з тобою все добре? Лежи. Тепер тобі нічого не загрожує, дитинко. Ова. Вау. Біжи і не обертайся. Ти врятував мені життя. Дякую. О, не варто подякувати. Друзі, нам це вдалося. Зілля активувалося. Невже? Моє зілля теж готове. Ми зможемо повернути власні тіла назад. Але що буде з нами? Моє кохання. Ну, ми вип'ємо це. Спрацювало. Гадаю, це все. Я сумуватиму за моєю кішечкою. Отак. Так чудово знову бути собою. А як же наші хлопці? Я знаю, що вдіяти. Привіт, hey. Це ж ти. Ти повернулася до мене. Ну, ми почнемо все спочатку. Я Катнеп. Дуже радий. Wow. Я дещо унюхав. Хочеш, ходімо. Hey. Що це з ними? What? Друзі, як щодо прогулянки? Обожнюю подвійні побачення. Отже, дивись уважно. Перший пункт – легенько закинути спійманих жертв у темний люк. Зрозуміло? Так, все зрозуміло. Чудово. Тепер мотай на вус. Стань у позу. Повторюй за мною. Молодець. А тепер спати. Отакої. Я також спробую. Нужбо, нужбо. Ой, що це було? Здається, це наша наступна жертва. Отак, це новий рекорд. Я вірю в тебе, крихітко. Га? Що? Вона мене підставила. Отак, я суперкрутий. Я найшвидший. Гей, дядько Соніку, привіт. Чим можу допомогти, юна кішечко? З тобою все добре. Ну ж, думаля, я в тебе вірю. Одну секундочку. Та що з тобою? Гаразд, з тобою весело, але мені час бігти. Посунься. І бувай. Бувай, Соніку. Зузки. Він не втече. Ось, тримай. Дякую. Гей, сестричко, куди вона знову поділася? Ну що там? Я побив у власний рекорд. Я мега крутий. О, ні, тут порожньо. Вода. Нумо, це твій шанс. Дій, сестричко. Це? Ну, гаразд. Ось, тримай. О, дякую. Ой, ще один. Прекрасно. Фух, ну і важкий. Ну, ми його гарненько запакуємо. Бідолашний Сонік. Майже помістився. Ось так. Порядок. Ходімо. Далі буде ще цікавіше. Принцесі треба освіжитися. Мама-ма, мама-маріо-ма. У нашій колекції не вистачає лише принцеси. Але вона така ніжна. Не хвилюйся. Я буду дуже акуратною. Мама, Маріо! Давай сюди мішок. Мама, доспівалася принцесо. Фух, а принцеси не такі лохі, як здається на перший погляд. Ходімо, Кетті. Я візьму її сукню. Майже спіймала. Ти не втечеш від мене, мухо. Стій, або я стрілятиму. Ага, упіймалися. Ось вона, нова жертва. Справді? А я думала, ми потоваришуємо. Твоя черга. Іди і схопи її. Гаразд. Привіт. Знову полетіла. О-оу. Бідолашна. Ти гаразд? Відпочинь. Далі я сама. Все добре. Клієнт у нас. Можемо йти. Де я? А що в тебе на шиї? Що за намисто? Ну, що відбувається? Як зняти цей наручник? Що за голоси? Я нічого не бачу. Ну все, я засидівся на місці. Мені вже час. О-оу. Це краще не повторювати. А що це за легомен? Друзі? Та немає значення. Нам краще про себе подумати і вибратися звідси. Я знайду вихід. Ауч! Обережніше!
О, бідолака. А це ще що таке? Записуємо. Привіт, бранці. Ці фіолетові коти такі милі. Що за... що їм потрібно? А? Де всі? Звідки звук? Дивись, маля. Наша гра починається. Нехай спробують вибратися звідси. Вони нас б'ють. Я не дозволю цьому статися. О, ти такий сміливий. Випустіть мене. Я занадто молодий, щоб померти. І де всі? Що ж вдіяти? Ні, інша ідея. Гей, принцеса Піч, допоможи. Так, іду. Не туди. Пізно попередив. Вони такі кумедні. О, новий план. Гей, Пічу, Пічу. Дивись сюди. Гей, ти, маленька жовтобока мишо. Ти кого мишою обізвав? Пробач, не хотів тебе образити. Ти можеш допомогти мені з цим магнітом? Будь ласка. Я прикута, розумнику. Що, не бачиш? Ох, це була моя остання надія. О, так, вдалося. Ці лапки не створені для полону. Прокляття. Ура, вона вибралася. Пікачу, Пікачу. О, ти знайшла спосіб мені допомогти? Це тобі за мишу. Я все зрозумів. І не називай мене надалі маленькою та жовтобокою. Моя голова. Є ідея. Що вона задумала? Ось так значно краще, правда? Га? Що там таке? Ага, ти просто гарнюня. Друзі, та що там таке? Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Щоб сходи опустилися і ми змогли врятуватися. Благаю. Ні-ні-ні, не смійте ставити їм вподобайки. Я попередила. Опусти цей жах. Ти на чиєму боці? Будь ласка, нам потрібні ще вподобайки. Сходи надто високо. Гей, дякую, друзі. Ви найкращі. Гей, а як же ми? Воля так близько. Бувай, мишо. Прокляття, вона врятувалася. Хоча нехай біжить. Від неї було багато галасу. Що? О, ні. Це була наша остання надія. І що ж мені тепер діяти? Та що там відбувається? Наш порятунок всіх. Хоча, Джаксе, дивись. Що там? О, так це ж мій вихід. Принцесо Піч, іди сюди, красуне. До мене. Іди на голос. Що? Куди йти? Звідки звук? До мене. Іди сюди. Та що ж ти вдієш? Я поясню. Дурний нашийник. Пічу, дитинко, повернися і навпростець. Так, отак, молодець. Тепер натискай. Спочатку один, потім два, потім три. Ні-ні-ні, не туди. Ауч! Погоді! А, мої бідолашні вушка! Не пощастило, друже. Оу! Оу! Люблю цю гру. Стоп, стоп, не треба! Будь ласка, припини. Нам звідси не втекти. Ми всі помремо, а я ще й у кромішній пітьмі. Ні, Піч, заспокойся. Дихай рівніше. Піч, ти розумничка. Вдих, видих. Все буде добре. Тільки не йди. Ну, все. Ні-ні-ні! Йоху! Вдалося! Вперед! Молодці! Ну ж, бо Піч! Ні! Дякую, принцесо. Ти розумничка. Прощавайте, лузери. Я йду. Що? Гей, чому не відчиняється? Ну і хто тепер лузер? Друзі, а хто допоможе мені? Відчиніть! Оу, ну що, бідолахи? Я відкрию вам один секрет. Ключ від дверей знаходиться всередині одного з вас. Кого саме, вирішуйте самі. Успіхів! Гаразд, і хто ж наш ключ? Отак, це ти! Я? Ні! Ова, яке влучення, Піч! Гаразд, ти готовий? Я? Що? Ні-ні-ні! Я точно не ключ! Я їжак! Зараз ми витягнемо з тебе весь метал. Ні-ні-ні! Це погана ідея! Гаразд, ти сам мене змусив. Емі Роуз! Ось бачиш, а ти боявся. Ви що, знущаєтеся? Відпусти мою голову. Негайно. Та годі вже. Що ти собі дозволяєш? А ось і перший замок.
Перевіримо цей ключ у дії. Ура! Спрацювало! Гей! Тресся! Тримайся, піч! Нарешті, моя голова! Дивися, тут є цифри. 6, 9, 6. Я впевнений, що це код до твого нашийника. Ну ж бо швидше. Іди ближче. А, струм! Що ти робиш? Пробачи, друже. Зараз спробую ще раз. Гайда, тільки акуратно. 6, 9, 6. Хочіше. Хочу на волю. Готово. Знімай. Дякую. Воно не знімається. Код неправильний. Звичайно, ні. Довгні. Пробач, не пощастило. Хоче? Якщо перевернути шолом. Точно. Соніку, спробуємо ще раз. 9, 6, 9. Вуаля! І ти вільний. Отак. Дякую, друже. Завжди прошу. Звертайтесь. Ненавиджу вас. Ура! Ми всі на волі. Дозволь мені спробувати. Я краще відчиняю двері. Джаксе, ну ось тепер ти зламав ручку. А що це за лампочки? Я не знаю. Дивися туди. Друзі, дивіться, яка кумедна кнопка. Щось мені нагадує. Ага, кожен із нас має таку кнопку. Дивіться, це Пічу. Точно, Пічу. Це принцеси. Це моя, а це твоя, Соніку. Та-да, нам потрібно натиснути на всі кнопки одночасно. Що? Чому? Не вистачає Пічу. Мені не дотягнутися. Що ж нам діяти? Е? Що? Ти це бачила, дрібното? Кетті? Я прийшла вам допомогти. Я натисну на кнопку Пічу. Що? Як ти могла? Що за ням? Готові? Бінго! Ура! Ми вільні! Ні! Чому вони знову зачинилися? Так нечесно! Гру скінчено, мої друзі! Що? Ні! Випустіть нас! Швидше! Що? Знову якась інтрига. Що сталося? Соніку, прокинься! Отямся, друже! А! Легомен! Він ожив! Дивіться! Що? Ви ні за що не вийдете звідси. До речі, а чому ти живий? Все добре, це лише пластик. Сам ти пластик! А? Він збився! Що? Привіт, друзі! Я вирішила вам допомогти. Привіт, Пічу! Як ми раді тебе бачити! Всі евакуюються по черзі. Спочатку діти. Молодець! Потім принцеси. Чудово! Що ж з тобою вдіяти? Бідолашна моя спина. Ну ти важкий. Стояти! Я нікуди вас не пущу. Треба їм допомогти. Тягніть Соніка. Ти мій. Куди ти зібрався? О, ні. Допоможіть. Впусти мохви. Так тобі і треба. Гей, ти гаразд? Нам потрібно привезти до тями Соніка. Ходімо. Соніку, прокинься. А! Знову він. Я до вас доберусь. Спати! Молодець, ти врятувала всіх нас. А що я пропустив? Кетті здолала Легомена. Вона молодець. Ти – маленька кішечка. Отакої. Це круто. А хто це був? Сестра? Це ти? О. Ова, тобі все вдалося, сестричко. Я пишаюся тобою. Ти нарешті змогла зробити сонний дим. Я тебе вітаю. Ми що, ризикували життям заради котячих навчань? Та це нікуди не годиться. Ми подамо на тебе до суду. Емі? Соніку, скільки можна на тебе чекати? Швидше, нам уже час. Я? Гаразд. Пробач за запізнення. О, гаразд. У мене є інший вихід. Вперед! Втомився я тебе ловити. Ну, закружляю тебе в танці. Аго, влюбий. Що там ще таке? Лови поцілунок подяки. Оп, впіймав. Він мене геть не цінує. А це ще хто така на моєму місці? Аго, влюба, але ти геть звідси. Новенька, йди на сюди. Знайомтеся, це Руш. Наша нова студентка. Що ще за цікавий кажанчик?
Навіть не думай, Соніку. Сідай. Ці кажани такі пихаті. Чи це ти вчинила, Руш? І це ще не все. Тут, вочевидь, був стілець. Хоч і ж біжімо. Що це було? Руш, що ти вже надумала? Хочу тобі дещо показати. Тобі це сподобається. Які чарівні вуса, доктор Егмане. Тепер навіть краще. Гадаю, без вусів він став мати молодший вигляд. Слушно. Що тут відбувається взагалі? Оу, Емі, це не те, про що ти подумала. Зізнавайся, їжаку-зраднику. Тут ти знайшов собі нове кохання. Тихіше, ревнивице. Я лише хотіла запросити його до музею. Що? Тільки два? Гаразд, третій квиток тобі. Обожнюю музеї. Аго, нам сюди. О, цікаві фігурки. Це називається експонати. Ти що, не був раніше в музеї? А ось Емі. Привіт. Оп, впіймав. Аго, а що це за матусовий халат на тобі? Це дизайнерська сукня. Тут немає дрес-коду. І всі відвідувачі в звичайному одязі. Якось ні в сих, ні в тих. Перепрошую. Мені треба припудрити голочки. Аго, Фенні, ти куди? Ходімо, Соніку. Я відкрию для тебе світ мистецтва. Це ексклюзивна філіжанка з єдинорогом. Головний експонат. Цей банан такий реалістичний, чи не так? Занадто ексцентрично. Це просто шедевр. Так, так. І в ньому багатько калорій. Викрадення експонату. Всім залишитись на своїх місцях. Я йду. На місцях, то й на місцях. Я врятую тебе, Руш. Правда ж, я спритна. Але це зайве. Звідки сирена? Тут щось не те. А ось і грабіжники. Впіймано просто на місці злочину. Це не я. Я взагалі-то у відпустці. Друзі, чи ви бачили, хто насправді поцупив той експонат? Напишіть ім'я справжнього злодія в коментарях, аби мене відпустили. Сталася прикра помилка. Запитайте в Соніка. Егмане, це все ти, злодію. Тепер ти теж злодійка. Ми у в'язниці. Я? Ні. Зараз мій молодь тобі покаже. Стривайте. Жодних молотів у в'язниці. Я його забираю. Це ж моє. Ха-ха, крихітка Елі без своєї іграшки. Ото вже ці дівчачі аксесуари. Що? Знову? Ніхто не забере мій піку-піку молот. Ні-ні-ні, така агресивна їжачиха. Носитимеш браслет для деактивації і телепортації. Що? Я не годна викликати молот. За хорошу поведінку ви можете зайнятися мистецтвом. Дякую. А як щодо мене, офіцере? Тримай записник і олівець. Я щедрий наглядач. Я намалюю власний антистрес. Сонік. Він завжди мене заспокоює. Моє кохання. Що? А куди подівся цей черевень да Вінчі? Офіцере! Егман зник! Зник просто серед білого дня та фарб. Як? Зараз. Всім постам, терміново. Втік злочинець. Кот Егман. О, поталанило. Я теж тут не затримаюсь. Безглуздий браслет. Б'ється струмом. Доведеться так і тут ще затриматись. Але ж куди все-таки подівся Егман? Сюрприз! А що, так можна було? Ого, вухата. На вихід. Сталося непорозуміння. Ти вільна. Воля б'ється струмом. Я зніму браслет. Вибачте за помилку. Нічого, так і трапляється. Головне, що не можеш зі мною. Щасливо залишатися. Воля. Що?
Ви вже й потоваришували, солодка парочко. Руш хоче вкрасти мішечок із кільцями Соніка? Напишіть у коментарях «Руш злодюшка». Соніку, Емі, я страшенно хвилювався. Поки я сиділа у в'язниці, ти завів собі нову подружку. І ось що мені про неї відомо. Більше ніхто не поступить мій пасок. Збагнули? Руш злодюшка? Що то за пранк? Так, це ж правда. Ні, не може бути. Так, я сама бачила. Ні, я тобі не вірю. Ти мене дратуєш. Так. Гаразд, тяжка артилерія. Нарешті. Жодних поцілунків під час занять. Впіймав і всю романтику порушив. Що, власне, відбувається? Батьків, коледж! Отакої. Мені вже час іти. Сьогодні знову лекцію зірвано. Час завершити, розпочати. Вона щось вже надумала собі. Я викрию цю злодійку. Детектив Емі береться за ту справу. Якби я була кажаном, де саме я би сховалася? Може, ось де? Ну, ми перевіримо шафку. Дивно якось, я нічого не... О, знайшла! Ось і сліди. Вони дуже схожі на сліди Руш. Куди ж вони ведуть? Ауч, моя перша детективна гуля. Стривайте, куди ж могла подітися ця Руш? Леле, слід замаскуватися. Що там? Здалося. Чудово. Вона мене не помітила. Я так і знала. Треба про все розповісти Соніку. Соніку, трястя! Я знову виграв. Викладач не повинен знати, що я детектив. Так значно краще. Азартні ігри геть не для вас. Нічого, ми ще зустрінемося на іспиті. О, бідося. Соніку, учиш, ця крилата бестія вже вигадала якусь капусть. Біжімо. Ти мусиш це побачити. Дивись уважно. Наведи різкість. Та що там таке? Тих коштовностей має вистачити. Ти мала рацію. Я знаю. Обертання перевтілення. О, ні, не той костюм. Це ж на Геловін. Саме те, що треба. Соніку, зачекай. Так, я все вирішу, не хвилюйтеся. Я принесла все, як домовлялися. Де гроші? Схоже на золото. Ось твої гроші. А я тобі казала, тут щось не те робиться. З вами приємно мати справу. Бувайте. Кляті кажани. Треба повернути кільця на місце, поки мене не викрили. Ось вона. За нею. Хочеш? Покладу їх назад у шафку, то ніхто і не помітить. Така чудова скринька. Вау! Що воно там робить? Попалися! Що смішного? О, взагалі-то це було для тебе. Тихіше. Ну, ми сховаємось. Хто там? Здалося. Це маскування таке романтичне. Зосередься, Емі. Зачекай, Соніку. Ось що ця злодійка вкрала в тебе. Мої кільця для порталів. Я ж поклав їх у кишеню. Дякую, Емі. Нам в інший бік, Соніку. Здавайся. Ви хто такі? А, вже ж. Ну, ми переодягнемося. Ми Сонік та Емі. Друзі. Ти злодійка. Відповідай, навіщо ти вкрала таку купу грошей? Здаюся, здаюся. Гаразд, відпустимо. Ви все зрозумієте, коли я розповім. Все почалося зі звичайного барбекю. Мій прекрасний вихідний. Бетсі, посидь ось де і нічого не чіпай. Я повернуся за 2 хвилинки. Хто там? А, дарма. Турель сама себе не збере. Нудьга шалена. Де Руш поділася? Ого, що це там таке? Отак, вдалося. Ти просто геній, Егмане.
Ой, мої котлетки. Цікаво. Гадаю, цей болтик тут зайвий. Ой, це не я. Пожежу ліквідовано. Все гаразд. Ти все потрощила? Ні. Я тобі цього не подарую. Відпустіть. Посидь тут і обміркуй свою поведінку. Друзі, якщо ви хочете допомогти мені, хоч і ставте вподобайку цьому відео. Будь ласочка, благаю. Якщо хочеш повернути свою сестру, то принеси $1,000,000. Сестричко, ти де? А це що таке? Егман викрав Бетті. І вимагає викуп 1,000,000. Бридкий морж. Так, погана людина яйце. Леле, неабиякий стрес ти пережила. Втратити сестру. Втім, не переймайся. Ми допоможемо тобі. Маємо план. Я принесла гроші, як мене. О, мої грошики. Я тут, сестричко. Привіт. Аго, відпусти мою сестру. Ні, мені треба більше грошей. Гаразд. Соніку. Чи ти не все шукаєш, яйцеголовий? Я колошкаю її, якщо ви не принесете всенькі гроші. Я взагалі її не знаю. Це ж моя сестра. Сюрприз, Егмане. Я так не вважаю. Грізна зброя для немовлят. Що? Мій пікомолот. Що з тобою трапилося? Що то за цікава штучка? Мій молот тепер молоточок. То ви підете за ним. Що, власне, відбувається? Привіт, друзі. Чудова робота, мала. Ви тільки погляньте на Егмана. Такий крихітний. Окей. Людине яйце в банці. Бетті, руш. Прекрасний хеппі-енд. Ні, кейси з грошима доведеться залишити. Соніку, ну ми на ці гроші влаштуємо приголомшливе весілля. А нарешті я придбаю собі новий молот. Ага, а вже ж. Бувайте. Непогано. Справжні долари. Так, так, так. Нумо, поглянемо. Є. Алло? Хочу пожертвувати вам значну суму. Аго, я вам цього не подарую. О, флешка Егмана. Цікаво, які секретики він там приховує. Подивимося. Налаштуйся, Соніку. На старт. Увага. Біжи. 19 наносекунд. Це дуже повільно. Я можу швидше. А це ще що за пряме включення? Якісь камені. І записка. Збережіть смарагди. Врятуйте світ. Якась нісенітниця. А ось смарагд нічогенький. Соніку, це твій рекорд. Цікаво, що дає мій камінь. Це моя нова улюблена іграшка. З цим смарагдом я більше ніколи не розлучуся. Смарагди завжди зі мною. Привіт, Соніку. Знову ти. Ось, поцілуй кільце. Фу, воно ж брудне. Ходить усіма світами. Я дістав його. Мій зелений смарагд. Воно того було варте. Я сповнений сил. Це ти зробив смарагди? Проведемо кілька дослідів. Яблуко знову ціле. З цим смарагдом я спроможу не геть чисто на все. Зрештою, я можу завершити свій експеримент. Саме час взятися до роботи. Отже, почнімо. Ну ж, до смарагди, працюй. Я Шедоу. О, мій скарб.
Краса та й годі. Світ на межі катастрофи. Проте, зібравши всі камені, ми зможемо захистити його від знищення. Хвилинку, я все запишу, щоб нічого не забути. Разом ми врятуємо цей світ і зробимо його кращим. То ти мені допоможеш? Отже, ти повинен знайти всі 5 смарагдів, що залишилися, і принести їх мені. Чи все зрозуміло? Вже біжу. Тільки благаю, будь обережним. Бувай. Ото вже ці наївні їжачки. Невдовзі я вставлю всі каміння в мій пояс хаосу. І завоюю весь світ.